Як повідомляється на сторінці Міністерства оборони України у Фейсбуці, середній десантний корабель Юрій Олефіренко є єдиним десантним кораблем такого класу у вітчизняних військово-морських силах. Довжина корабля – 81 метр, ширина – 9. Максимальна швидкість ходу – 18 вузлів, тобто 33 кілометри на годину. Здатний десантувати на непристосований берег 6 середніх танків, 180 десантників або 350 тонн вантажів. Корабель був побудований на Гданській північній верфі у Польщі 1970 року. Для виконання ремонтних робіт на державному підприємстві «Миколаївський суднобудівний завод» будуть задіяні до сотні працівників, розповів керівник заводу Валерій Калашніков. Він також повідомив, що це підприємство є основним, що ремонтує кораблі українських ВМС. За моєю інформацією, поки ніхто більше не ремонтує. Я не знаю, в якій там стадії закінчується зараз ремонт нашого фрегату «Гетьман Сагайдачний», але ніхто більше ремонту не здійснює, а тільки наш завод. Ми плануємо цього року ще один корабель на ремонт, якщо вистачить у військово-морських сил фінансів для його виконання. Це Скадовськ. Головний будівник замовлення з ремонту СДК Юрій Олефіренко Валерій Бузник повідомив, що на заводі достатньо фахівців для виконання робіт. І в разі необхідності вони будуть працювати в дві зміни. Ми маємо виконати наступні роботи. Значить, ремонт головних двигунів, ремонт допоміжних дизель-генераторів, ремонт носової апарелі. Ну і там дрібні роботи вже по автоматиці, управлінню дизель-генераторами. Ну це головним чином такі роботи. Журналісти поцікавилися у генерального директора підприємства планами щодо добудови саме на цьому заводі нового корвета, будівництво якого на Чорноморському суднобудівному було заморожене у 2013 році. На сьогодні те, що я знаю, готується постанова Кабінету міністрів. Її готує Міністерство оборони України. Воно її зараз готує. Щойно вона буде підписана Кабінетом міністрів, ми з вами зможемо її подивитися, і там буде все зрозуміло, кому передається об'єкт, на яких умовах, на які терміни. Деталі контракту на ремонт середнього десантного корабля Юрій Лефіренко генеральний директор не має права розголошувати. Це секретна інформація, тому вартість робіт і терміни ремонту є таємницею. Федір Бондар, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.